Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 13 червня орієнтовно склали. Особового складу 32 тисячі 300 осіб ліквідовано. Танків – 1432 одиниці. Бойових броньованих машин – 3492. Артилерійських систем – 718 одиниць. РСЗВ – 226. Засоби БПО – 97. Літаки – 213. Гелікоптерів 178 автомобільної техніки та автоцистерн 2460, кораблі катери 13, БПЛА оперативно-тактичного рівня 585, крилаті ракети 125, спеціальна техніка 54. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському напрямку. Разом переможемо.